Як ви вже здогадалися, в нас в студії людина, яка пов'язана з взуттям, і не просто побічно, а напряму, тому що це дизайнер взуття і власник бренду, одноіменного бренду Аліса Олідія. Привіт. Доброго утра. Привіт. Ми вже тримаємо ці витвори мистецтва. Я дуже закохана, подивіться просто на це. Юля вже готова скупити 10-20 пар. Тому що у тебе ідеально. Є розмір, який ідеально підходить цій Юлі. До речі, так, не завжди 35-й розмір в магазинах. Ой, розкажи, як ти це все розпочинав, як взагалі почалася ця історія, що ти вирішив робити кросівки, снікерси, і ось зараз настільки успішно і настільки прям круто все виглядає? Ну, спасибо, звісно, за такі слова. Я почав з того, що в 2010 году готовив першу колекцію, тоді ще на Kyiv Fashion Days. Це первый шаг, который я сделал на пути, на пути своей карьеры, не знаю. Угу. Вот. То есть с того часу все с 2010 року? С 2010, но тогда мы не говорили про кроссовки, то есть в целом... А тогда еще это было? Тогда это было абсолютно разноплановая обувь, то есть в коллекции у меня тогда были и каблуки, и туфли, и ботинки, то есть... Кросовки ми тоді ще не робили. Тобто я тоді ще кросовками не займався. Ну і зараз такий спортшик панує в моді? Да, взагалі, ну, в останнє час, как бы, глобально спорт – це большой тренд. Вот. Mm-hmm. И на что касается моїх моделей, то я начал работать над кросовками в 2015 году. У вас, кстати, в руках сейчас та модель, которая вот стала знаковой, та модель, с которой все началось. Це в якому році почалось? 2014-2015. Ну, зараз це взагалі це прям тренд. Ну, от цієї моделі вже 3 года. Як передбачили, ніби що це буде модно 2018. А хто задає, ну, тренди у світі? Красивих. В мірі обуви? Так. Ну, вы знаете, сейчас тенденция, ну, мы говорили на спорт, поэтому в основном это большие компании, которые производят спортивную обувь. Ага. Вот сейчас очень сильно они набрали оборот по дизайну. То есть это не окремые дизайнеры, а самые массовые, так? В основном, понимаете, большие компании, такие как Adidas, такие как Nike и прочие, они берут талантливых ребят, выпускников, студентов, которые меняют их каждый сезон, то есть буквально. То есть один человек, да, один человек не работает. Для того, чтобы была свежесть идей? Да, конечно. Это же в целом глобальный тренд в любой компании, будь вы там заниматься, там будете юриспруденцией, либо чем-то другим, производством, дизайном, архітектурою. Завжди берете нових спеціалістів. А ти ніколи не співпрацював з такими великими брендами? З большими... Чи не пропонували тобі? З большими – ні, не працював. Були пропозиції їхати в Росію, в Китай, займатися масовим брендом, тобто працювати дизайнером для большой компании, но... А ты видишь, властный бренд все-таки? Да, я как раз тогда начинал, мне было там 19 лет, и ехать работать на кого-то без опыта, может быть, тоже было бы неплохо, но я хотел сразу же начать свое дело. А ты, до речи, не думал перетворить это на такое больше массовое виробництво? Чи все-таки ты хочешь залишитися в таком эксклюзивном напрямку, где все ручной работы? Я много о чем думал, на самом деле, вот, и... Просто то, с чего я начинал, то есть когда я начинал, у меня не было мысли о том, ну, о том, как строить бизнес. Я не знал, как строить бизнес. Я был больше, ну, художником. Я не задумывался о том, что где я буду там через 5-10 лет, ну, то есть и к чему все идет. Сейчас у меня другие мысли, естественно. Вот, и понятно, что это то, где я работаю, это узкая ниша, узконаправленная ниша. Вот, более массовый рынок – это совсем другая работа и совсем другой подход в плане творчества, в плане мышления. Вот. То есть, конечно, мне комфортнее, мне нравится там, где я сейчас нахожусь. Но
Иногда я задумываюсь о том, что было бы здорово поработать с какой-то большой компанией, создать для них дизайн. Вот, в прошлом году... Типа такая клиника, да, была бы вид... Да, да, ну вот как вариант. Вот в прошлом году мы разрабатывали дизайн для одного бренда обуви из Лондона, который вот запускали свой проект. Им надо было разработать дизайн вот линейки, который будет существовать там на протяжении 3 сезонов, не терять актуальность, это самое главное, их был запрос. Вот, ну, вот в таком плане я работаю. Угу. То есть тоже, помимо своих каких-то моделей. Ты за кордон, до речи, продаешь свои взятия? Да, у нас очень много постоянных клиентов, и у нас налажена своя розничная торговля. То есть... А як вони дізнаються про те, що є ти, да, є взуття, які ти робиш? В основном, последние 3-5 лет самые активные каналы — это соцсети. Везде, в принципе. Ну, то есть, это как бы большая конверсия. То есть, это все понимают, поэтому сейчас очень сильно развивают. А з яких, до речі, матеріалів ти робиш ці свої скільки? Так, так, цікаво, бо скільки вони, можна що вони такі, в принципі, так, про актуальність. В основному це кожа. Нічого, Все снікерси, вони шкіряні? Практично всі. Ну, тобто, є віддільні якісь лінійки, які спеціально були там створені. І це прям вручну все шиється? Так, звісно. Ух ти. Да. А я оцей візьму. Ну, вони прям такі здається на віках. Це дуже космічні. Ну, от ці із актуальної колекції, з останньої. Тобто в моді отакі от прозорі матеріали? В моде сейчас много чего. В том числе, то есть здесь вот в этой модели мы миксуем и кожу, и неопрен, и пластик, и лакированную кожу. А я бачу шкіра, а тут такі позаду шкіряні вставки. Це щоб зручно, для зручності було. Где именно? Оце, біленьке. Да, это... подкладка кожаная, которая не дает протираться пяточной части. Называется кош-карман на языке обувщиков. Який у тебе розмір? Як правильно доглядати за таким взуттям, щоб воно довше протрималось? В цілому є базові правила носки і уходу за любою кожаною обувью. Тобто, як мінімум, треба відталкиватися від них. Тобто, кожу стараться не мочить, якщо на ній нету спеціальних гідрофобних покриттів. Сушить в комнатних условиях, не возле батареї, тому що тоді кожа деформується, якщо ви будете її сушити там возле батареї. Ну, а взимку так, до речі, це відбувається, що взуття все сушиться біля батареї. Це неправильно. Це дуже плохо. А де його сушити? В комнатних условиях ви просто ставите його. Просто в кімнаті ставиш? А якщо так от тобі там треба швиденько висушити, і вже через годинки 3 іти кудись. Треба лише 6 пар. В такому випадку, так, треба мати хоча б кілька пар. Отак от. І бажано від Аліса у Ліді. Ну, вже як вийде. А в тебе, до речі, лінійка зимова. Яка вона? Вона така для наших зим чи більше для європейських? Ви знаєте, я не можу сказати, що ми робимо там прям дуже сильно зимню обувь. Тобто все-таки направлення роботи більше в сторону дизайну. Самое утепление, которое мы ставим на зимние модели, это меховая стелька. Ну, то есть это то, что с точки зрения практичности. Потому что в носок ее ставить нет смысла, мех я имею в виду, потому что он будет деформировать форму в целом. Ну и поскольку я классифицирую нашу обувь как модельную, если говорить по правилам классификации, а не спортивную или не повседневную, то такие вещи, как там... практичность, они все-таки, они на втором плане, да, то есть упор на дизайн, потом практичность, и так далее.
Кажуть, що взуття ручної роботи, особливо шкіряне взуття, можна носити дуже довго, що іноді навіть там ледь не до 50 років. Чи правда це? Чи ну, це місце? Да, все зависить від догляду за ними. Все зависить від технології. Тобто, від того, але ж вибач, воно виходить із тренду. Виходить із тренду. Нічого, воно виходить, а потім знову повертається. Яке вже не Роснана, воно ж знову потім повернеться. Через 10 років, там, 5 років, і все. Поставиш собі в шафу, потім... Скільки років твоїм кедам, Юля? Півроку. Півроку. Ой, ти бачиш. А ти, до речі, носиш взуття свого виробництва? Да, да. Постійно? Ну, не постійно, не кожен день, але в цілому, да, в основному, мабуть, 80%. Що, воно зручне? Я власне так би робила також. Так. Ну, а ти ще нещодавно випустив куртки. Ні, це було давненько. Я думаю, що... А, це давненько було? Так, в 2015 году ми робили кожаної куртки. Ну, в цілому це було доповнення, як аксесуар. А я думаю, можливо, там далі піде там якісь джинси, футболки. Таких амбіцій нету. Немає. Вот. Більше аксесуари, да, якісь кожані речі, да. Вот. Но амбіції уходити в одежду нету, мені це не інтересно, в принципі. Поэтому... Ну що, будемо потихеньку вже закінчувати. Алі, дякую, що прийшов в студію, приніс своє взуття. Ми реально надихнулися і формами, і дизайном. І сподіваюся, що наші телеглядачі також. Космічно. Ми будемо рухатися далі. Музична пауза на часі, і потім ми повертаємося.